Матусі і татусі. Після авансу. Чоловік аванс одержав, здибався з дружком та добрячий причастився просто під ларком. І п'янющий, як то кажуть, у дрезину, в дим, почвалав у дитсадочок за дитям малим. Там схопив синка за руку і повів, як міг. Не устиг він ще ступити дома і на поріг, як дружина в крик, у сльози. «В тебе сором є, ти привів чужу дитину, де ж дитя моє?» Чоловіка в різні боки буйний хміль хита. «А яка тобі різниця?» – жінку він пита. «Чи чужого прихопив я, чи привів свого?» Вічна пам'ять. «А ти знаєш, – Гнат питає в родича Тимошки, – що у Києві на стінах почепили дошки. В цім будинку жив художник, у цьому жив письменник. А ось я живу на світі, скромний Гнат Вареник, одинокий, нежонатий, вигнав жінку з дому і виплачую проценти синові малому. А коли засну навіки у сирій могилі, чи напишуть щось на хаті, друзі мої милі?» «Не журись, – сказав Тимошка і утішив Гната. — Ми напишем на фанері про вундеркінд». Матуся хвалиться: «Наш син так любить звірів і тварин. Він діда цапом називає. На батька каже: ти верблюд. Як Черево. Жила собі молодичка, розумна така. Чоловіка вона мала і малого синка. Говорила молодичка: «Дивно, їй же їй, хто придумав, що лелеки носять нам дітей? Не дуритиму ніколи я дитя своє, все розказувати буду, як насправді є». Час ішов. Коли синкові сповнилось 5 літ, він спитав: «Чому у тьоті отакий живіт?» А оскільки тут у мами лінія ясна, «Тьотя синку жде дитинку», – мовила вона. Раз по вулиці з хлоп'ятком та матуся йшла. До прохожого вчепився хлопчик, як смола. «Ви чого ждете? Ну, дядю, ви чого ждете?» Бо прохожий мав на диво черево товсте. Черевань йому погладив голову руду і сказав хрипучим басом: Обмова. На розпеченому пляжі лає даму дама: «Та яке ж це виховання? Та яка ж ви мама? Та скажіть же ви щонебудь вашому синочку, він же кидає грязюку на мою сорочку!» «То якраз не мій синочок», – дама гордо мовить. «Мій не спіши поперед батька. В мене, тату, білий ніс», – хлопчик батька смика. «А чому ж у тебе він сизий, як він дика?» «Безтолковий твій вопрос», – блимнув батько скоса. «Ти ще коштовний ножик.
У сусіда біля двору зупинилась чайка, сяє нікелем блискучим кожна її гайка. А в ту пору біля двору швендяв лобуряка, був у нього у кишені от такий ножака. Лобур глянув у кабіну, чи нема шофера, і надряпав на капоті «Лора плюс Валера». Раптом батько лобуряки вибіг із затину, та як схопить своє чадо за густу чуприну, та як крикне «Що ж ти робиш? Голову ти маєш? Ти ж придурку!» Батькова наука. Водить батько зоопарком хлопчика малого. «Ти ж уважно придивляйся», – поучає строго. «Он двогорбий верблюдяра корабель пустині, бач у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єра суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне». А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицьнув дулю і заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба, заліпило батьку очі, заплювало лоба, батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти стервока! Найважча роль. Вихваляє свого сина мати на всі боки, у студії при театрі вчиться вже 2 роки. Дуже довго муштрували хлопці-режисери, аж тепер він дочекався першої прем'єри. Роль найважчу доручили любому синочку. Він на сцені. Мазун. Ой, має мати сина мазуна, душі не чує в хлопцеві вона. До 10 із ложки годувала, до 20 у ванні обмивала. Синок сказав: «Я, мамо, не дитя, вже можу й сам скупатись до пуття». І перший раз без рідної мамані закрився він на защіпку у ванні. Матуся в двері стукає: «Впусти! Візьми свисток! Купайся і свисти!» «Чого свистіти? Що я вам сказав?» Бублик з маком. Принесла з базару бабка бублика онучку, я гостинчика купила, тиче йому в ручку. Дід схопився: «Де купила?» «Десь не в магазині. Дай поглянути, чи можна це давати дитині?» Потім батько обізвався: «Треба подивитися, чи воно не саморобне, чи воно годиться». Після батька десь на кухні обізвалась мати: «Дайте глянуть, чи дитині можна це давати». Доки м'яли та лизали батько, дід і мати, на гостинці не лишилось маку ні зерняти. А на кому ж окошилась пильна перевірка? Дісталася указання. Розбалакався синочок з батьком-бюрократом: «А я, татку, як виросту, стану депутатом». «Не так просто, — каже батько, — вийти в депутати. Не сподобайся людям, можуть не обрати». А синочок: «Не журись, ти ж казав мені колись, буде указання, видвине собрання». Батько гаркнув: «О, дурне, нічого не тумка. Це
де найкраще танцювати. Під будинком офіцерів каже доні мама: «Ах, яка у цих воєнних золота програма, то їм лекції читають, то крутять картинку, навіть танці називають вечір відпочинку, як тут гарно вечорами грають мідні труби. Ти сюди ходи на танці, а не в інші клуби. В іншим клубі схопить жора і пішов крутиться, ти танцюєш і не знаєш, що воно за птиця, чи він токар, чи він пекар, чи директор бази, що він робить, самольоти, чи якісь ковбаси. Тут же, ластівочка люба, все як на долоні. Все, що нас інтересує, видно на погоні. Танцюй собі, витанцьовуй, каблучками клацай, а як вищий попадеться». Два женихи. Горда й рада до квартири сваха увійшла: «Я для вашої Ельвіри жениха знайшла. Представительний мужчина, не якийсь там жук, молодий, а вже працює доктором наук, дуже сильно у науці проявив себе, і лопатою, говорять, грошики гребе. Мати глянула сердито: «Що ти завела? Я гадала, ти для неї м'ясника знайшла». Сваха вдарила в долоні: «Хочеш м'ясника? Ти гадаєш, слухняна доня. Днями цілими в люстерко заглядала діва, підмальовувала справа, поправляла зліва. Батько злився: «Фарбуватись ти одне лиш тямиш, та сидиш на шиї в мене, краще б вийшло заміж». І пішла до ці на користь батькова наука. Він тепер вихователь. Затяг батько до музею сина здоровила: «Ти люби мистецтво, каже, бо в мистецтві сила. Он поглянь, стоїть Венера, то така скульптура. Подивись, яка у неї мощна фігура. Тож читай усякі книги і рішай задачі, вийдеш в люди, будеш гроші молотить добрячі. І судьба у тебе буде не така, як в тата, будеш ти не кисле пиво пити з автомата, коньяк у ресторані, вино Мадера, та ще й з дамою так...» Таткова доня. Сусід питає мале дівчатко: «Чи самогонку варить татко?» Воно крутнуло головою: «Найкраща мова». Іде синок до школи вперше, пита батька мати: «Якій мові ми, синочка, будемо навчати? Український чи російський? Обидві ж хороші». «Хай вивчає ту, дивовижне слово». Десь на вулиці матусю запитав хлопчина: «А чи може без бензину їхати машина?» Мати вражено спинилась, вдарила в долоні: «Птахолюби». Сіли дамочки на лавці в скверику міському. Гладить голову блондинка синові малому: «Перестань ти годувати голубів, синочку. Повернися, я поправлю трусики і сорочку. Не підскакуй, стій на місці, не крутися, грицю. Ну, їй право, аж трясеться, як побачить птицю». Їй підтакує брюнетка:
Ай, про що тут мова? Так ніхто не любить птицю, як синок мій, Вова. Тільки зайдемо, буває, з ним до магазину, як по... Покликання. Величава горда дама вздовж по вулиці йде, і хлопчину за собою довгов'язого веде, а назустріч їм знайома. Це синок такий у вас? Він куди учитись піде, як скінчить 10-й клас? Як куди? В балетну школу піде вчитися мій син. Надійний чоловік. Учить мати свою доню. Ти вже не малесенька. Вже подумати про пару час тобі, ріднесенька. Пошукай собі, голубко, жениха надійного. Безпартійного не треба. Вибирай партійного, щоб повів тебе він доню в ЗАГС на реєстрацію. Зачаруй його красою, покажи всю грацію. А запишешся у ЗАГСі, можеш бути спокійною. Буде доню твоя доля до кінця надійною. Бо прив'яже чоловіка не краса й грація. Суперечка. Матір звуть Елеонора, а батечка Савка. Синок у них підростає, ім'я йому Славка. Батько щирий українець, мати сибірячка. «Не говори», – учить мати, – «гавкает собачка». «Ведь не гавкает собачка, она, детка, лает. Это тебе твой папаня язык засоряет. Сколько раз я говорила, пожалей ребенка. Зачем же ты уродуешь, делаешь подонка?» «Прошу слова вибирати», – насупився Савка. «Це ти мене зараз злаєш». Мрійники. Батько радий, світ йому став ясним і милим. В лотерею виграв він величезний килим. Як і далі піде так, мовив за обідом, можем виграть «Жигулі», сядем та й поїдем. Ах, яка то красота, мати мружить очі. Ми в машині у своїй їдемо у Сочі. Розгорілося лице у синка малого. Я сигналом «ду-ду-ду», утікай з дороги. Батько сина по щоці. Подаси сигнали? А навіщо? Щоб права в мене відібрали. Тут як кинеться притьмом мати до хлопчини, та в потилицю як дасть. Трійнятка. Любу доню по секрету просвіщає мати. Ти вагітна, отже книги перестань читати. Узяла трьох мушкетерів, всюди з ними ходиш. Ти дограєшся, дурненька, що трійнят народиш. Донька крутить головою, весело сміється. Мати вперлась на своєму, мати не здається, шепче доні, нахилившись до самого вуха. Так знай же ти, голубонько, що твоя свекруха перед тим, як народити зятьочка Федота, 10 днів не випускала. Морока. Вихвалялась чоловіком жіночка Грицькова. Кого здиба на дорозі, лиш про нього мова. Він тепер такий уважний, устає щоранку, сам годує і відводить в дитсадок Оксанку. А недавно їй сказали язика та фенька. Вихователька з'явилась у садку гарненька, а жінки дурні
не можуть розгадать причини. Чом туди отак охоче бігають мужчини? Як вернувся після того чоловік додому, наробила жінка в хаті галасу і грому. Не дозволю більш дитину в дитсадок водити. Ох, нелегко. Геніальне дитя. В мами є синок маленький, ростом мамі до колін. Мама певна, що талантів більш нема таких, як він. Син наївся мухоморів, промивали живота, а матуся всім говорить: домашня педагогіка. Єлисей сказав синкові: збігай, но, синок, принеси дві пляшки пива і пачку цигарок. Той вернувся з магазину, зляканий і злий. Не дали мені нічого, кажуть, ще малий. Єлисей скривився гірко. Просто стид і страм. Як же тут дітей не...